На сьогоднішній день лісистість Хмельницької області складає 12,9%. Реально по Україні середня лісистість складає 15,8%. Науково обґрунтовано, що Хмельницька область мала би мати лісистість 17%. Це би був такий певний баланс. Петро Пешко розповідає, для засадження лісу підходять менш родючі землі. Їх можуть виділити територіальні громади. Маємо врахувати цей аспект, що Хмельниччина все-таки є Поділля, власне, це є такий більш аграрна область, де і тут переважають і ґрунти такі дуже багаті і родючі, тому десь більше тут культивується більше аграрний і розвивається більше аграрний сектор. Але тим не менше в області є дуже багато, на мій погляд, земель, котрі є деградовані, з ерозіями, землі, які є, власне, непридатні для ведення сільськогосподарського виробництва. 7 мільйонів сіянців дерев щороку вирощують лісомисливські господарства Хмельниччини, каже Петро Пешко. Славутське підприємство перше в Україні почало вирощувати дерева із закритою кореневою системою. На павільйоні площею 1700 метрів квадратних є автоматичний полив та затінення. Тут вирощують 550 тисяч хвойних дерев, розповів головний лісничий державного підприємства «Славутське лісове господарство» Олександр Веремій. Дугласія, ялиця біла, особливий аспект приділяємо основним породам, таким як ялина європейська, сосна звичайна. Олександр Веремій показує саджанець модрини із закритою кореневою системою. Після висадки він приживеться у 99 випадках. Переваги даної закритої кореневої системи є те, що вона є надзвичайно розвинута. Приживлюваність її складає орієнтовно 98-99% на лісокультурній площі завдяки тому, що корінь є захищений і він не обвітрюється під час викопки чи пересадці. Має надзвичайно велику силу та енергію росту при рості в наших лісових умовах. Такими сіянцями, каже лісничий Віталій Климчук, засаджують місця, де рубали ліс. Також роблять це природнім шляхом. Природнє відновлення лісу відбувається шляхом нарізання борозен. На цих борознах засівається в роки, коли є достатня кількість насіння, засівається та культура, на яку ми ведемо господарство. Тобто, якщо соснова ділянка, мають бути соснові культури і є достатня кількість шишки, ми створюємо борозни, на яких виростає, засівається сосна і виростає ліс природнім шляхом. Найбільшої шкоди деревам, за словами директора державного підприємства «Славутське лісове господарство» Віктора Сапожніка, завдають пожежі та люди, які самовільно вирубують ліс. Через відеокамери це можна відстежити. Всі наші лісові масиви знаходяться під цілодобовим спостереженням, під цілодобовим відеонаглядом. І, відповідно, в залежності від віддалі, але, звичайно, ми не можемо так швидко реагувати, як це роблять служби надзвичайних ситуацій, бо, як правило, вони це в містах, населених пунктах, а в лісі там і дороги, і таке інше. Але, звичайно, як правило, це там 10-15, максимум 20 хвилин ми зуміємо доїхати і ліквідувати загоряння. За словами начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Петра Пешка, у майбутньому на Хмельниччині планують вирощувати щороку 5 мільйонів саджанців із закритою кореневою системою. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Саджень, то можете не вставляти.